Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про аномалію рефракції. Це така патологія очей, яка лікується окулярами. До неї відносяться короткозорість або міопія, далекозорість або гіперметропія і астигматизм – це викривлення рогівки ока. Всі ми пам'ятаємо, що око – це складна оптична система, і до її складу входять дві основні лінзи – це кришталик і рогівка. В ідеальному оці фокус потрапляє чітко на сітківку, внаслідок чого сітківка інтенсивно подразнюється і правильно розвивається. Якщо око в нас не ідеальне, тобто має аномалію рефракції, фокус на сітківку не потрапляє. Але я так само, мабуть, як і ви, колись в дитинстві проводила такі експерименти. Ми мали аркуш паперу, мали лінзочку і, використовуючи сонячне проміння, ми могли пропалити дірочку в цьому аркуші паперу. Саме так, аналогічно, процеси відбуваються і в очному яблуку. Для того, щоб сітківка ока розвивалася правильно, фокус має потрапляти чітко на сітківочку. Якщо фокус на сітківку не потрапляє, сітківка розвивається неправильно, зір розвивається неправильно, і ми маємо таку хворобу ока, яка називається амбліопія або ліниве око. Амбліопія є ускладненням аномалії рефракції. Зараз ми поговоримо про далекозорість або гіперметропію. Далекозоре око вкорочене в передньо-задньому напрямку. Внаслідок цього, якщо ми маємо ідеальне око з фокусом на сітківці, то далекозоре око в нас вкорочене і фокус потрапляє за сітківку. Через це на сітківку потрапляє розмите зображення, і людина з далекозорістю бачить нечітко. Але далекозорі люди мають певний бонус. Якщо вони напружать м'язи ока, то вони можуть спонукати око бачити чітко. Тобто вони можуть за допомогою м'язів наводити різкість. З одного боку, це ніби бонус, який допомагає далекозорим людям все-таки бачити чітко. З іншого боку, це вада, тому що іноді при надмірному напруженні м'язів при далекозорості може розвинутися збіжна косоокість. Це одне з ускладнень далекозорості, а іншим ускладненням, як ми вже говорили, є амбліопія або ліниве око. Чому амбліопія розвивається? Тому що далекозорість є, як правило, вродженою патологією, і дитина з дитинства не має фокусу на сітківці і втрачаються роки життя, коли дитина не носить окуляри, сітківка не подразнюється інтенсивно, і в такої дитини може розвинутися ліниве око або амбліопія. Так, далекозорість є вродженою, тобто вона може бути з одного боку вродженою, генетично запрограмованою, або може бути наслідком також тератогенних впливів, які здійснюються на ембріон. Тобто це якісь або інфекційні, або токсичні чинники, які спричинюють дефекти розвитку ембріона, плода, ну і ока зокрема. Далекозорість лікується призначенням окулярів, і ми маємо ці окуляри вдягнути вчасно. Коли ми маємо вдягати, і силу цих окулярів визначає лікар, і термін вдягання окулярів також визначає лікар. Це дуже залежить від індивідуальних показників у дитини. Далекозорість можна вилікувати за допомогою хірургічного втручання, це лазерне втручання, але його варто робити лише після 18 років, коли вже закінчене формування очного яблука. Так, звичайно, будь-яка операція, вона тягне за собою ризики негативних наслідків. Але ці ризики можуть бути або високими, або низькими. При лазерних втручаннях ризики є наднизькими.
І тому такі операції вважаються досить безпечними. В принципі, далекозорість є вродженою патологією, і це є коротке око. І, як правило, протягом життя організм росте, у людини руки, ноги, вушка, носи підростають, око підростає також. Це досить неправильна інформація, яку я зустрічала в інтернеті, і мої родичі, знайомі навіть намагалися мені донести цю інформацію, що око не підростає протягом життя індивіда. Це неправильно. Ми робимо ультразвукове дослідження очей і маємо навіть конкретні цифри, коли око підростає, ми вимірюємо ці показники і бачимо це в математичних цифрах. Тому, коли коротке око при вродженій далекозорості розвивається, коли дитина росте, людина росте, очі також підростають і показники далекозорості зменшуються, цифри зменшуються, і, як правило, протягом життя індивіда ми окуляри послаблюємо з віком. Але може внаслідок того, що фокус не потрапляв до того, як ми не носили окуляри, не потрапляв на сітківку і на сітківку падало розмите зображення предметів, вона розвивалася неінтенсивно і як наслідок розвивалося ліниве око, і таке ускладнення називається амбліопія. А також, якщо ми не носимо окуляри при далекозорості, особливо при спогляданні близьких предметів, ми надмірно напружуємо очі, надмірно напружуємо зоровий м'яз, і при цьому може розвитися збіжна косоокість. І, як правило, лікування збіжної косоокості є надскладним і потребує набагато більшого часу, ніж лікування звичайної далекозорості. Ще хочу зазначити те, що далекозорі люди, навіть зі слабкою далекозоростю, яка не потребує протягом життя призначення окулярів, такі люди раніше вдягають окуляри для читання і для зорової роботи зблизька. Адже всі ми знаємо, що після 40 років зазвичай всі люди з нормальним зором використовують такі окуляри. Вони вже починають читати, писати, виконують близьку зорову роботу з допомогою окулярів. А люди, які мають далекозорість, вдягають окуляри для близької зорової роботи раніше. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, консультація, призначення окулярів або звичайний профогляд, будь ласка, звертайтесь, з радістю вам допоможу. Сподіваюся, що вам було зі мною цікаво. Дякую за увагу і будьте здорові!